Отже, станом на сьогоднішній вечір маємо в Україні 3 офіційно підтверджених хворих на коронавірус. Про 2 нові лабораторно підтверджені випадки на території держави повідомило Міністерство охорони здоров'я. Пацієнти ізольовані, їм надають симптоматичне лікування. Хто ці хворі? І інформації наразі обмаль. Відомо, в Житомирській області це жінка, в Чернівецькій області, як вдалося дізнатись, ТСН – це чоловік віком за 60 років. Його дружина перебувала в Італії впродовж останніх 14 днів. До лікарів подружжя звернулося 2 дні тому. В чоловіка була висока температура, його шпиталізували. У жінки жодних симптомів не було, тому вона повернулася додому за місто. Де саме мешкає, лікарі тримають в таємниці. Раніше в Україні був зафіксований перший випадок коронавірусу COVID-19 у чоловіка в Чернівцях. Наразі він у задовільному стані. Ну і на Житомирщині вже зібралася комісія з надзвичайних ситуацій. Що там вирішили, дізнаємось в Олени Кузнєцової. Олено, вітаю. Які є подробиці? Що нового розповіли медики, надзвичайники? Вітаю, Лідо. Щойно в обладміністрації завершилася комісія з надзвичайних ситуацій. На ній підтвердили, в області є хвора з коронавірусом. Захворіла 70-річна пацієнтка, яка 1 березня повернулася з Польщі. Жінка сама з Радомишля. Вона подорожувала Польщею і 1 березня спочатку повернулася до Львову, а потім до свого міста. Жінка кілька разів зверталася до медиків, скаржилася на підвищений тиск. Її госпіталізували через погіршення стану здоров'я. І сьогодні тест підтвердив, що жінка хвора на коронавірус. Пацієнтка має захворювання, двобічну пневмонію, яка викликана коронавірусом. Вона отримує симптоматичну терапію. Всі контактні родичі, медичні працівники і люди, які безпосередньо контактували, зараз ізольовані. Вводиться надзвичайна ситуація. І працюємо. Наразі, за словами чиновників, жінка та її родичі і медики, з якими вона спілкувалася, ізольовані. Жінка перебуває в інфекційному відділенні районної лікарні. Також на карантині усі медики, які оглядали жінку. Як я вже зазначала на початку, Житомирщина у зв'язку з виявленим випадком оголошено, на Житомирщині оголошено надзвичайний стан. Від сьогодні закриті на карантин школи, скасовані усі масові заходи. Студія. Дякую дуже. Олена Кузнєцова, Житомирщини, про першу виявлену там лабораторно встановлену хвору на коронавірус.